Баден-Баден вважається курортом для мільйонерів. Ще з 19 століття курорт має статус літньої столиці Європи. Тут завжди відпочивали та лікувалися багаті та знамениті. Як же виглядає сучасний Баден-Баден і чи варто сюди приїжджати? Зовсім недавно я побувала в Баден-Бадені і хочу відверто поділитися своїми враженнями. Що мене засмутило в першу чергу, так це те, що вокзал Баден-Бадена не виглядав як вокзал курортного міста. Доїхавши до центру непривабливими районами, я вже нарешті знайшла щось цікаве для себе. І перше, що мені зустрілося на моєму шляху, це історичний бювет мінеральних вод Трінкхалі. Мені сподобалась красива і вражаюча архітектура бювету, який прикрашають 14 фресок з зображенням місцевих легенд та міфів. Але в самому бюветі я побачила лише один кран з гарячою термальною водою, яку, до речі, не можна пити. І проблематично набрати в пластикову пляшку. Зовсім поруч з бюветом знаходиться казино та будівлі курхаусу. Я не прихильниця казино, але заглянути в найстаріше казино Німеччини мені було дуже цікаво. До речі, по історичним залам казино проходять екскурсії за 5 євро вранці до основної гри. І, звичайно, найбільше, що цікавить туристів та відпочивальників – історичні термальні купальні. У Баден-Бадені їх 2. Каракала терми та Фрідріхсбад. Каракала терми – це більш сучасний спа-комплекс. Він носить ім'я римського імператора Каракали, який заснував купання в термальних водах ще 2000 років тому. Тут вам запропонують купання не тільки в басейнах різної температури, але й сауну, масаж, косметичні процедури і соляну кімнату. Та майте на увазі, відвідати купальню Фрідріхсбад ви зможете тільки, якщо ви повністю оголені. Виключення для дрес-коду – середа і субота. І, звичайно, я ще прогулялася центром міста. Звернула увагу, що часто зустрічали скульптури коней. Зайшла в церкву, де побачила незвичайний барельєф. А потім несподівано натрапила на джерело. І така жара, що хочеться дуже попити. Зараз подивлюся, що це за водичка. Вода гаряча. Відома алея, якою ходили колись аристократи, мені здалася занадто звичайною. Я дуже люблю троянди, тому завітала до Розенгартену, який розташований поруч з алеєю. Та виявилося, що є ще один Розенгартен, але він знаходиться трохи далеко від центру. В цьому саду не було настільки багато троянд, як я очікувала, але були старовинні скульптури та арки, які створювали піднесений настрій. Чесно, не знаю, чи їдуть сюди мільйонери, але ж зараз є дуже багато цікавих і незвичайних курортів, де можна відпочити. З вами була Світлана. До нових зустрічей у нових подорожах!